Видео дона зрители ми вот же снимает там мен приключения с короче коми медводжа коми канал YouTube вилен коми ТВ виджидей и талон ми бош там интервью Яна Сажналыш коми войтерлен лидерлыш Яна виш там мен Микотер. но Микотер лидер короче лидер сие ми та думає там Сухумілиш Абхазія Видео до на йорт я короче ми до дюкан зев Сиджи чуємо да на анлоїс, ми не важен тилична есколь мі Олег Катаджищем комімун, а тилична есколь мі аджищем Сухумін Абхазьмун. І зевнім кодь ми міян сечем йортащем і вещиктан юрка. Давай Абхазія їлиш, ми те. Абхазія та сечему кони ставис асус полосноган, та імена медводжа локтом вели і дерт мі касет ян левизин та чеволен, но гашком диш менін оглок. Но мен ставис. Ми кажучись. Менем кажучись сарич, вивти систем, вивти мели. І менем кажучись, ми пляжі свілен зевича єзниш, та менем кажучись, зев шань да бур шилама войтер, тачес войтер, кажучись, ми тани зев ческод і уначе, рікодес ми вещик ачим куї і ачим шої. Сея баража менем куджу коми мортлує торянин, кажучись, яй, кажучись, ріця, качими ветлими удітим ветлини, і кажучись, мець ширис гашка сіями м'янли мові сповідя. І нешта мець ширис, кажучись, ми киш вота не звив сечем, що вам вирваса неминуча. А ми удітим аджіни вещик вирваса неминуча, шторм, гималим і вещик став. Таїланд виліз. Да, вели Таїланд. І ми думаєте, та дословно, ми удіти унатораджіни, ми тани езвив кишво. Абхазский велодин кушумки. Дерт ми велоди дудукасе пыль, нунукасе пыч, сарабараб зебсбой, сарауараб зебсбой, та имете на ради та нывлы виштаны, та имете на ради та зонлы виштаны. Но гашка нышта велоди амраков, ну и некому. Короче, миялы кажете. Меча кажете, мы метаны адичим моторин йорткад. Ну, короче, і то будете не Абхазували. І, короче, кони м'ядіща воджа, міти янли юр, там, став бурса. В общем, видите, миян канал, и не унады шибит не дашайте, Яндекс деньги вылы, видите, чем. Но очень тоже что, в общем, Абхазии хорошо, есть минусы, есть плюсы, главное все. Плохо там все. Плохо все, да? Ну, не знаю, кому как. Ну, приезжайте, узнаете все на собственной шкуре. Видите, YouTube, Коми ТВ канал. Аджиш лететь. Аджиш лететь. Короче. Короче, Коми. Что, здесь?